Кількість жертв масованого обстрілу Запоріжжя зросла до 9 людей у місті День жалоби. Я нагадаю, в Гатили по району напередодні завдали більше 10 ракетних ударів. Влучання зафіксовані у різних місцях. В обласному центрі побито приватні та багатоповерхові будинки, пошкоджено автівки, інфраструктуру. Як ліквідовували наслідки ворожих ударів? Подивіться. Це наслідки масованого обстрілу Запоріжжя. По місту росіяни вдарили напередодні вранці. Одна із ворожих ракет влучила у приватний сектор та вщент зруйнувала житловий будинок. У хаті мешкали дві родини. Нині від помешкання не залишилось геть нічого. Усе розлетілося на каміння та друзки. Під завалами загинули четверо людей. Сусіди розповідають, серед загиблих – вчителька місцевої школи та пенсіонерка. Оговтатися від шоку людям допомагали психологи просто на місці удару. Рятувальники та комунальники весь день розбирали завали та прибирали сміття. Мешканцям, чиї будинки посікло уламками, роздали будматеріали, аби люди могли швидко залатати побиті вікна та дахи. Інформацію про масштаби руйнувань та кількість пошкоджених домівок збирали соцпрацівники. На даний час ведеться анкетування по домам, по будинкам всі ходять, беруть анкетування, хто, скільки постраждали, щоб ми зрозуміли, скільки їм потребують вони будівельних матеріалів. Також ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, які також нам потім допомагають. Свою хату тепер доведеться ремонтувати і пані Світлані. Жінка вже написала заяву на допомогу та отримала шифер, щоб залатати покрівлю. Дах побило, вікна трошки побило, летіли ті самі осколки. Два знайшли таких желізні у дворі. Попробувало. Вверху дах дуже постраждав. На самому верху, мабуть, тим металічним прибило. Загалом по Запоріжжю та району окупанти завдали більше 10 ракетних ударів. Били по житлових будинках, інфраструктурних об'єктах та просто по відкритій місцевості. Ворожі снаряди забрали життя 9 людей. Поранення дістали більше 10 запоріжців. Пошкоджено житлові будинки та майно людей. Уже більше 120 звернень було мешканців щодо саме постраждалих або вікон, або будинків. Це по місту Запоріжжя і Запорізькому району. Ну, якщо говорити по місту Запоріжжя, то будемо розселяти всіх людей, які в будинки постраждали, в місця компактного проживання. Будуть надавати також, наскільки я знаю, грошову допомогу. За фактом обстрілу області відкрито кримінальне провадження. Сьогоднішній день у Запоріжжі оголошено Днем жалоби. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».